Починаючи від 28 квітня, головна вулиця столиці від вулиці Прорізної до вулиці Богдана Хмельницького перекрита саме задля цього. Це Євроселище. Саме тут фанати Євробачення можуть зустрітися, разом вболівати за своїх фаворитів. Привіт, мене звати Сергій Шинкарчук і це щоденники Євробачення. Давайте зараз подивимося, як відкривалося Євроселище. Сегодня очень большим позитивом зарядило вот начало Евровидения, открытие Еврофан-городка. Очень позитивные люди. Такой праздник, тут столько всего интересного, очень много всяких интересных локаций, то есть можно... Там вон, виртуальная реальность, там фудкорты, там вон, можно там какие-то фотозоны. То есть очень все ярко, очень все на уровне. Я задоволений, що міська рада, можливо, Україна зробила от таке містечко, на якому можна відпочити, активно провести свій час, насолодитися безкоштовно гуртами відомими українськими. Патріотично. Я дуже пишаюся тим, що Євробачення проходить зараз в Україні. Життя – це момент. Живи. Музика – це момент. Насолоджуйся. Смак – це момент. Смакуй. Пепсі – національний спонсор Євробачення 2017. Протягом першого тижня в учасників цьогорічного конкурсу ще є час ближче познайомитися із містом-господарем. Наша блогер Женя Попова допомагала йому цьому шляхом вікторин та каверзних питань. Готувалися усі. Готувалася мерія, будівельники, поліція, фанати та волонтери. Готувалися та чекали на гостей Євробачення. Можу сказати, що майже всі делегації вже в Києві, а деякі з них навіть прогулюються містом. Я, Женя Попова, пропоную долучитися до екскурсії та дізнатися, що наші гості вже знають про Україну та що їх цікавить. Ходімо! Гарно. Київ дуже зелений. Тут гарна архітектура. До Євробачення я нічого не знав про Україну, але зараз дізнаюся про неї все більше і більше. Ваша країна, столиця і люди дуже гарні. Україна – це радісні люди, які посміхаються.
Це мій перший візит до України. Мені дуже подобається. Гарні будівлі. Зараз ми в старому місті. Тут дуже гарні парки. Класна погода, смачна їжа, гарні люди. Мені подобається тут. Борщ, це смачно. Давайте пограємо. The capital столиця of України. Yeah. Населення України. 40 мільйонів. 41? 44? 45? 45, вірно. Національна страва. Борщ. A tea plate? Play, plate food. Борщ, салат. Вареники. Окей. Національний танець. Руслана. Wild dance. Yes. У Києві я вже вдруге. Я маю сказати, що дуже вражений людьми, тому в мене дуже позитивні емоції. Шевченко? Кращий нападник кінця 90-х, початку 2000-х. Я люблю його. Кличко – найкращий боксер в світі. Це брати, так? Говоришь, например, там Украина, там все, Украина, да, вы знаете, там когда-то я бывал, Киев, хорошо, я, конечно, хорошо. Отец сразу же вспомнил, сказал, обязательно надо погулять по Хрещатику, увидеть эту улицу, да, вот, честно говоря, ну, очень-очень позитивно все, очень всегда, как всегда, первая реакция бывает очень позитивной, когда речь идет о Украине и в частности, про Киев. Будем танцевать, хлопак? Да, будем, да. Конечно. Україна нагадує мені батьківщину. Ліси, краєвиди, річки. Я майже як вдома. Тільки Україна мені здається більшою. Спершу українська для мене була схожа на китайську, але зараз вона мені дуже подобається. Життя – це момент. Живи. Музика – це момент. Насолоджуйся. Смак – це момент. Смакуй. Пепсі – національний спонсор Євробачення 2017. Вони всюди. Куди б не пішли делегації Євробачення, чи фанати, чи глядачі, всюди їх оточують наші волонтери. Ми з ними пройшли увесь шлях. І тепер мені цікаво дізнатися, як вони влаштувалися та які в них новини. Ходімо та їх пошукаємо. Сталася мені локація прес-центру. Кайфую від цього, що відбувається навколо, тому що кожного разу, кожного дня це якийсь новий досвід, і це все неймовірно цікаво. Найголовніше, що тут можна здобути, це нові знайомства.
за гроші не завжди отримаєш насолоду, не завжди отримаєш такі емоції, які можна отримати от саме на Євробаченні, особливо за лаштунками. Я своїх волонтерів назвала намистинками, тому що їх дуже багато. Вони з собою являють одне ціле, одне велике намисто, без якого неможливе Євробачення. Мені завжди здавалося, що секьюріті – це чоловіча професія. Насправді для мене це було неочікувано. Я дуже рада, що я саме секьюріті тім. Дуже класний був тренінг для нас. Це тренінг для персоналу. Потрібно посміхатись. Це найголовніше кредо нашого волонтерського центру. Половина тих і половина тих. Секьюріті тільки хлопці. Є й дівчата. І це круто, дійсно. Все дуже подобається. Багато справ, багато роботи, дуже класні локації. Взагалі дуже цікаво з цим спостерігати. Я працюю волонтером прес-центру. Є якийсь певний графік, за яким нас годують. У нас повноцінне меню. Водичка, в нас завжди є доступ до кави, чаю. Я відповідаю за волонтерів арени. Всім волонтерам суворо заборонено робити селфі з делегатами, з артистами. Ми створили таку волонтерську медіа-команду, яка і фотографує наших волонтерів, і потім всі ці фотографії заливає на спеціальний сайт. І це, до речі, дуже класно, тому що фотографії ці дуже високої якості. І, ну, я думаю, нашим волонтерам це сподобається. Сюрпризи наразі маємо такі, що все це легше, ніж ми собі планували. Локація та позиція, про яку мріяли всі волонтери – це супроводження делегації, звісно. Привіт, я Марко, космо-македонська делегація. Мені дуже пощастило, у мене дуже організована делегація, тому складностей особливо ніяких нема. Дуже допоміг курс по Customer Service. Все ж таки були такі деякі підказки, які допомагають. Як себе поводити, як спілкуватися, як краще допомогти. Мені навіть було соромно, чесно кажучи, брати за такий досвід гроші. У нас дуже цікава позиція. Ми хости з делегації. Ми найперші люди, яких зустріла наша делегація в Україні. І ми супроводжуємо їх моїх 24/7. У нас будуть друзі в Ірландії тепер, які зможуть знову приїхати в Україну до нас в гості або ми до них. Ми підходимо з усмішкою, звертаємося і можемо фактично будь-яке питання вирішити. В кожній організації, особливо такій масштабній, як Євробачення, має бути каркас людей, які будуть віддаватися роботі саме тому, що це їх бажання, а не через гроші. Наше основне завдання – це надавати інформаційну підтримку гостям нашого міста. Тому ми знаємо, як це робити, знаємо, що їх цікавить, і тому можемо їм допомогти. Впізнати волонтера дуже легко і не тільки по фірмовій футболці, але й по блиску в очах. А давайте і ми з вами так само кожен день на свою роботу з таким самим настроєм. Я Женя Попова. На цьому все. Побачимось вже завтра в ефірі UA1 о 20:40 зі свіжою інформацією про Євробачення.